Зараз ми їдемо, ми будемо перші волонтери зараз на Херсонському напрямку. Ми веземо гуманітарну допомогу на Херсонський напрямок. Спереду нас їдуть поліція. Вони нам дають супровід по документам. Також я роблю супровід по військовим. І позаду нас їде ще фонд «Притули». Ми їм також допомагаємо. Так, везуть перший гуманітарний вантаж до звільненого Херсону. Обабіч дороги зруйновані будинки та розтрощені АЗС. Перша зупинка громадського транспорту і колона гальмує. Волонтери відчиняють двері авто та починають роздавати гуманітарну допомогу. Херсон – це Україна і буде Україна. Так, роботи. Беріть. Людмила теж отримала пакунок. Жінка розповідає, як боялася і хвилювалася, але вірила у визволення міста. Скажемо, страшновато. Коли обстрілювали, все це було страшновато. Ну, было тяжело от того смотреть на вот эти вот знамена, не наши, когда их снимали наши лица. Это было очень тяжело. В душе была такая тяжесть нет. Когда мы вчера увидели вот эти вот наши знамена, это слезы, это все, столько счастья. И наконец-то пришли наши ребята, и просто переживаешь за то, что вот когда слышишь вот это вот, что гремит, ты думаешь, хотя бы это не по нашим ребятам. Надеялись на то, что все равно нас не бросят, и мы все равно будем Украина. Сергій каже, натерпілися усі. Хтось психологічно, а йому дісталося й фізичне знущання. Одного разу чоловік прийшов до сусідів погодувати собак, аж раптом з'явилися рашисти. Русські діяли злочини, грабили дом. Грабили, так. От. Я лично собак кормив, прийшли, розстріляли камери. От. Ну, пытались поставить на колени и тому подобное. Вот, поэтому это было. Вот, дом взломали, зашли, что захотели, то брали. Еще соседи. Поэтому такие вот вещи. Пан Микола мешкає разом з дітьми та онуками у приватному будинку. Пригадує дні, коли на столі не було навіть хліба. Немає дітей, Каже, все надоело було. Як побачили хліб, руки цілували. Да? Вони так плакали, тільки війна почалась, ні хліба немає, ні бутербродів немає. Тепер чоловікова онука Даринка вже не плаче. Як уміє, дякує військовим за звільнення з-під окупації. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Юлія, волонтерка з Миколаєва, каже, що продукти для сусіднього Херсона зібрали швидко. І цього разу роздали 600 пакунків. Сьогодні взяли якби мінімально на розвідку. Слава Богу, ми туди попали, допомогли людям. Кожен пакет 10 кілограм, там крупи, макарони, повідла, згущенка, масло подсолнечне, сахар, мука, соль. Ну, все, що може бути необхідно на неділю, на дві, там є. Тобто ми будемо їздити тепер кожен день. Наша задача – покрити повністю город, допомогти людям. Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».